ви актор, але ви реальний свідок подій, що відбувалося в 2015 році, так? Так, не свідок, учасник. Учасник? Так, я жив на Черкасах. На той момент приймав активну участь в обороні корабля. І так само потім мені режисер запропонував знятися в фільмі, повірив мене, і я знявся в Черкасах, і перед цим в короткометражному фільмі «Лев» це передісторія Черкасів. Наскільки те, що написано на основі реальних подій, реально відбувається? Як каже сам режисер, 70% це вигадка. Але на мій погляд, всі події сказані в фільмі, так? Тобто передані реальні вчинки, так, реальні обставини, які були, вони збереглися. Що ви відчували той момент того страшного 14-го року не як актора, як учасника? Чи того, що хотіли того життя на екрані, як вважаєте? Чи важко було втілити? Не знаю, як було важко режисеру. Мені, наприклад, ну, я просто пригадав, що відбувалося, так, які були в мене почуття там на деяких випадках. Загроза життю була? Ну, звичайно, було, як ми всі розуміли, що росіяни озброєні краще в них, там прилади нічного бачення, тепловізори, ми просто в озері з автоматами Калашникова. Тобто в них була максимальна перевага. Плюс до того, в Чорному морі кружляли великі крейсери, ракетні кораблі Російської Федерації. І, звичайно, було страшно і була загроза. Режисерське завдання було яким? Так, так, так. Вже для актора. Ви були моряком. А, тобто для мене? Так, як для актора. Окей. Чи бути собою? Ну, просто бути собою. Для мене не було... Я намагався щось грати, так? Думав, що треба щось грати. Насправді, просто був собою. Просто втілював свої почуття, які були на момент події. Я втілював їх фільм. Тепер своє майбутнє бачите далі на морському флоті, чи тепер вже акторська кар'єра вас повністю, поглинула? Так, мене дуже цікавий кінематограф, акторство. Я відчув себе в цьому і планую далі продовжувати. Дякую. Дякую.